За повідомленням відділу з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення Чернігівської міської ради, на ранок 4 квітня рівень води в річці Десні складав 379 сантиметрів над нулем поста. Рівень виходу води з Десни на заплави без шкоди житловим будівлям становить 680 сантиметрів. Рівень води в Стрижні понизився і загрози будівлям та мешканцям вже не несе. Тривають роботи з відкачування води з підвалів. Оновлені дані будуть повідомлятися кожного дня, поки вірогідність подальшого підвищення рівня води в Десні не мине. У разі початку підтоплення чернігівців просять дзвонити до міського кол-центру за номером 0800 50 93 50. Телефонувати можна цілодобово, дзвінки є безкоштовними.